З'явився спеціальний мобільний додаток, що відображає місце знаходження громадського транспорту. Правда, тільки трамваїв та тролейбусів. Елітарні маршрутки доведеться все так же просто стояти і чекати на зупинці. Плетені черепа, утеплені каструлі та ленін із хутра. Це все можна побачити на виставці художниці із Сибіру під назвою «Хутряні та в'язані сни». І правда, такі експонати можуть хіба що наснитись. Житель Одеської області вирощував у теплиці коноплю. Увесь урожай конфіскували. Важкі часи – це зовсім не привід займатися легкими наркотиками. Під Ізмаїлом трактор з'їхав у кювет. Ніхто не постраждав, але усі в розгубленості, адже зазвичай саме трактор витягував з кювету. А що робити у такому випадку – не до кінця зрозуміло. Стан тротуарів у деяких дворах Одеси просто жахливий, і впасти там – звична річ. А джентльмен, який подасть руку і допоможе піднятись, буде поруч далеко не завжди. Питання тільки в тому, де ж джентльмени із лопатами з ремонтних бригад.